Святе письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас у програмі «Роздуми над Святим Письмом». І сьогодні ми будемо продовжувати розважати над матеріалом, який знаходиться в 15 главі Євангелії від Марка. До розгляду сьогодні буде той матеріал, в якому відіграють ключову роль жінки. Були й жінки, що дивилися здалека. Між ними була Марія Магдалина, Марія, мати Якова молодшого, та Йосифа, і Соломія, що слідом за ним ходили і йому услуговували, як був він у Галилеї. Та й багато інших, що з ним були, прийшли в Єрусалим. Думаю, що ви всі, почувши цей уривок, зауважили, що і він, як і попередній, має зв'язок із смертю Ісуса на хресті. Адже всі ці події, які ми вже розглядаємо довший період часу, стосуються Голготи, місця страти Ісуса. Минулого разу ми з вами розглядали, як сотник під хрестом, бачивши, як Ісус віддав Духа, виявив правду про Ісуса. Цей чоловік справді був Син Божий. І отже, Марко, немов би, людськими устами виявляє ту дійсність, показуючи, що тільки смерть Ісуса дає справжнє об'явлення про те, ким Він був. Оте віддання свого життя вповні для людини, щоби своєю смертю і воскресінням спасти людину від тої смерті, яку вона очікувала внаслідок особистого гріха. А тепер Марко каже, були і жінки, що дивилися здалека. Немов би додаючи їх, як тих свідків всієї цієї дійсності. Але каже, дуже цікаво. Бо ми розуміємо, що коли Марко нам говорить про тих жінок, він немов би відкриває новий розділ у Євангелію. Це є розділ, який вже слідує після оцієї фрази. Цей чоловік справді був Син Божий, яка була немов би завершальною фразою Євангелія. А він каже, смерть не є остаточна. Треба дійти до воскресіння. І саме ці жінки, які тепер розпочинають бути головними дійовими особами, прийдуть до гробу і отримають вістку про воскресіння. Марко подає їх дуже цікаво. Зверніть увагу, як він каже. Він подає жінок і подає їхні імена. А тоді каже читачеві, що слідом за ним ходили і йому услуговували, як він був у Галилеї. І це є дуже цікаво. Ми дійшли до 15 глави, читаючи і розважаючи над Євангелієм, і не бачили присутності тих жінок. Марко, немов би, тепер каже читачеві, зверни увагу, ти дещо упустив. Ти не бачив цієї присутності. А тим самим каже, ти був неуважним. І знову, немов би, пригадує нам статус учня. Бо учні в Євангелії від Марка зазвичай є саме такі неуважні, і які до кінця не розуміють тої дійсності, до якої Ісус їх запрошує. Марко каже, подивися, вони прийшли за Ісусом з Галилеї. Ти їх не зауважив? Спробуй перечитати ще раз Євангеліє. Може, тоді зауважиш. Немов би кажучи, зверни увагу тепер на отих дійових осіб, які є жінками у його творі. Їх є небагато, але вони відіграють провідну роль у розумінні, якими учнями Марко хоче зобразити учнів Ісуса.
Так ми звикли до тих учнів чоловіків, яких Ісус покликав бути з ним. Але Марко в 14 главі 50 вірші сказав, що вони всі Ісуса залишили. А тепер каже, ось були жінки, які прийшли з Ісусом з Галилеї. І це є певна категорія учнів, які не потрапляють в око на перший погляд, які стаються, немов такими, непомітними, але водночас з дуже важливою характеристикою. Вони услуговували, вони служили. І це справжній характер учня Ісуса. Адже Ісус прийшов для того, щоби послужити іншим. І учень Ісуса служить іншим. Ще й служить так, що навіть не помічають його служіння. Це є надзвичайно важливий штрих в Євангелію від Марка, який він тут подає читачеві. І тим самим заохочує читача бути ось таким учнем Ісуса, який збагнув суть учнівства. Навчитися служити учням, і щоб це служіння не було на показ. Давайте придивимося, як Марко нам зображає жінок у своєму творі, дуже коротко перелічуючи ці епізоди. Перша жінка, про яку ми можемо десь прочитати у його творі, це є теща Петрова. Та жінка, яка була хвора, і коли Ісус прийшов до цього дому, він підняв її. Це в першій главі. І, каже Марко, вона зразу почала їм услуговувати. Ще як ми тоді розглядали цей уривок, я вже вказував на цю особливість, яку Марко підкреслив тоді читачеві. А тепер він каже, що оці, які прийшли за Ісусом з Галилеї, йому служили, немов би підкреслюючи оцю лінію. Чоловіки також пробували служити, але їхнє служіння було іншого виміру. Вони зазвичай були там, де треба було показати, і прагнули оцієї сили і величі. Тут вже не було що показувати. Ісус висів на хресті. Ісус помер. Практично, це ситуація, коли можна лише прийняти. І жінки зазвичай є ті, які приймають, які здатні прийняти те, де чоловіки просто вже опускають руки і забираються. Жінка в 5 главі – це є та, яка була хвора на кровотечу. І Ісус в той час йшов до іншої жінки, до цієї дівчинки, яка вмирала, дочки Яїра. Ота жінка підійшла ззаду, торкнулася краю одежі, оздоровилася. Ісус з нею започаткував діалог, і вона почула: «Віра твоя спасла тебе». Ми бачимо ту жінку, сирофінікійку, яка прийшла і кричала за Ісусом, щоб він врятував її дитину. Учні тоді не могли терпіти того крику і навіть просили Ісуса відпусти її, бо вона кричить за нами. Ця жінка, не дивлячись на таке дивне, як описував нам євангелист Марко, ставлення Ісуса в тій ситуації, домоглася свого. Ми бачили ту жінку, яка у Витанії перенесла оцю пахучу рідину. І це є дуже цікаво, бо в єврейській мові аромат, він споріднений, це слово споріднене із словом дух, руах. І отже, Марко тут говорив, що Ісус віддав духа, а ця жінка в 14 главі намастила його тіло на похорон. Я вам тоді пригадував, що це була певна особливість того намащення, яке відображало також і жертву, яка має бути принесена.
цей запах не вивітрювався так швидко. І коли Ісус віддав духа, Марко, який говорив єврейською мовою, хотів, мабуть, підкреслити цю особливість запаху і духу, який Ісус віддає. Це є дуже цікава особливість. Дух, який проявляється запахом наших діл. Вміти насмердіти в своєму житті, чи вміти принести прекрасний запах у служінні інших. Спробуємо вникнути в цю дуже делікатну ситуацію, яку Марко нам представляє. Ці жінки прийшли за Ісусом з Галилеї. Вони були присутні. У тих подіях, де вони бачили велич Ісуса, вони були присутні у тих подіях, коли Ісус навчав як учитель, але вони не були на першому плані. Вони не були, немовби були десь так осторонь. Водночас, Марко каже, вони вже тоді услуговували. І це є дуже цікавий момент. Зверніть увагу, як проходять гостини. На кого звертається увага? На тих величних людей, зазвичай мужчин, які сидять за столами на почесних місцях. І хто звертає увагу на ту роботу, якої не видно, яку зазвичай готують жінки, на ці страви, які приготовлені для бенкету, або якийсь інший вид служіння, яке ви можете собі зауважити, дуже часто не помічається тих, які служать, справді служать. Тому Марко нам, немовби сьогодні, показує, придивися, вони вдивлялися в останній момент служіння свого учителя. І той, хто визнав Ісуса, дивлячись на цей момент служіння, був чоловік, сотник. Про це ми говорили минулого разу. Ці жінки стоять здалека. Вони не є ті, які визнають словами. Але вони є ті, які визнають своїми ділами, своїм служінням. Вони тепер приймають останню науку від свого учителя. Служити до кінця. Служити аж до самопожертви. Служити, не дивлячись на ніщо. І це служіння має бути проявлене у любові. Бо тільки тоді можна служити до кінця, не чекаючи нічого взамін. З інших причин людина тоді буде очікувати хоч якийсь невеликий період вдячності, яка би мала бути. Любов цього не чекає. Любов, яка штовхає до служіння, не чекає нічого взамін, а вона просто служить. І ці жінки, каже Марко, востаннє вивчали цей спосіб служіння свого учителя, щоб навчитися служити, як служив він. Бачите, Марко каже, що вони цього навчалися від Галилеї аж до Єрусалиму і Голготи. Вони навчалися бути поруч з Ісусом у цьому служінні, наслідуючи Його. Саме ці люди вперше почули вістку про Воскресіння. Саме вони є ті, які, прийшовши до гробу, почули вістку. Він воскрес. Його нема тут. Бо той, який наслідує у любові Ісуса, він має з ним контакт. І він першим
отримує вістку про те життя, яке дарується у служінні. Тому ми, як учні Ісуса, незважаючи на нашу стать, чи чоловіки, чи жінки, навчаємося служити так, щоби нами керувала любов, щоб ми не чекали нічого взамін, щоб ми бачили перед собою отого Ісуса, розп'ятого і воскреслого. Бо тільки тоді у тому нашому служінні будемо осягати те, що стосується Царства Божого. Апостол Павло дуже гарно в листі до Галатів каже: «Віра має бути чинна любов'ю. Робімо наші діла у любові». Хай Господь допоможе нам стати справжніми учнями Ісуса, які не попадаються на перші шпальта газет, але які здатні послужити у тому своєрідному невіданні, але яке бачить сам Бог. Бо коли це робиться в любові, то і Бог там перебуває. Ми не можемо служити в любові без Бога. Ми сьогодні розглянули цей уривочок, де провідну роль відіграють жінки. І це є щось дуже цікаве. Бо кожна людина є покликана жити в любові. Але жінки мають ту особливість, якої чоловіки не можуть осягнути. Бачите, коли ми досліджуємо Святе Письмо і дивимося, як виражається Божа любов у тих єврейських термінах, один з них є дуже цікавий і особливий. Це є той, який має спорідненість, де є любов, співчуття, милосердя, і воно звучить як рахем. Споріднений із рахем пишеться так само, тими самими приголосними буквами, і означає жіноча утроба. Дуже часто ми маємо оці тілесні органи, якими євреї виражали якісь емоції, почуття. Рехем – утроба. Це єдиний орган в людині, який не є для неї, а для іншої особи. Всі решта органи служать людині для того, щоб вона жила. Утроба жіноча служить для того, щоб у ній було інше життя. Тому сьогодні Марко нам показує оцю особливість. Жінки мають щось унікальне у собі, дароване їм Богом. Здатність любити і виношувати цей плід любові у собі. Їхнє служіння в тих 9 місяцях є особливе. Марко нам показує оту здатність в тиші непомітно служити цій любові, яка живе і проявляється як рехем. До зустрічі через тиждень у програмі «Роздуми над Святим Письмом». Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.